calendar. Календар Адвенту. Марко Черемшина. Сльоза. Читає Євгеній Бразиль-Брушковський. Скільки разів візьме кріпкий мороз, стільки разів повіє холодний вітер, навіваючи нову верству снігу, стільки разів більше біль і терпіння хворої вдови крапчихи. Вона лежить на твердій постелі, накрита сіряком, і лише сумним стогоном нарікає на студений вітер і мороз, що шпарами стін дістаються до її неотопленої хати. Коло неї порається мала її донечка Маруся, що рада б кожної хвилини своїй матінці яку-небудь полегшу б чинити. Та що ж вона годна? Заробити не піде, бо й сили в неї ще нема, а просити милостиню то таки дуже соромиться. А люди, от як люди, кожний собі рад. Чужа нужда їм не в гадці. Ненечко, дорогенька, лебеділа Маруся, нині святий вечір, а у нас нічого немає, і вам не легше. Якби то красно і любо було, коли б ми ввечері разом кутю їли. Хто знає, чи другої діждемо. Передучора я плакала, як ви загадали, що треба заставити одіж покійного нашого батенька. Мені жаль у той одежі, але коли ви вже кажете, що навесні можна буде її викупити, то вже хай би так було. Зробимо і викупимо, аби здоров'я. Дозвольте ж мені, ненько, з нею у місто піти і зробити так, як ви казали. Куплю й ті ліки, що люди радили, і на вечерю дещо, і дровець принесу. То буде гарно, ненечко. Дозвольте, я борзенько вернуся. Та студінь на дворі, простогнала кравчиха. Я ваші чоботи взую, добре, ненечко? Як змерзнеш, то вертайся з дороги. То студінь, сніги. Не змерзну, золотенька ненько. Що мені студінь? Для вас я вогонь піду. Вже не мучила більше питаннями хворої матінки. Тільки зробила, як думала, накрила її, взяла батькову одіж і помандрувала в місто. Отаке уже добре сполудня. В зимі який вам то день? Сюди-туди обернешся, та вже й вечоріє. Маруся поурудувала як слід. Вже й додому вертається. Вона рада б зозулою до неньки полетіти, тільки що крил немає. Поперечними стежками піду, то скоріше вдома буду, думає собі. А тут сніг засипав стежки, що й сліду не видно. Проте їй байдуже, вона пішла коротшою дорогою. Сніг йде та йде, а мороз бере дужче, ніж ранком. Бідній Марусі тяжко. Вітер пробиває її свитинку, а збиточник сніг сиплеться в чоботи. Щоб ще лише широкий луг перейшла, та вже й буде вдома, коли своєї неньки. Та що ж, вона втомилась. На її чолі виступив піт, і в тій самій хвилині замерз на чорних бровах. Бліде лічко посиніло, а ніжки не змогли далі снігу відгортати. Затерпли. Вона стоїть на одному місці, і їй здається, що вона все ще йде. Дрижачий голос, що став вириватися з її горла, то був її плач. По личку потекла велика сльоза. Якийсь тепло убраний чоловік перейшов попри неї та не порятував. Камінне серце в нього було. «Не відпочивай, бо ніч тебе застане в дорозі», сказав та й пішов далі. Не доміркувався, що діється з Марусею. Марусині ридання стають щораз тихіші. Студінь, здається, їй менше. Серце робиться тепло, любо. Вона бачить перед собою неньку і хоче її своїм гарячим серцем нагріти. Ручками обіймає її за шию та просить: «Ненько моя, нагрійтеся теплом мого серця, то легше вам стане». Хмарне небо вже оповилося чорним покровом. У селі радість, гомін, вечірні світла так і сяють на багатих столах.
Різдвяний янгол літає від хати до хати з дарунками на крильцях. Сніг іде та йде, а білі сніжинки танцюють у повітрі. Янголові про це байдуже. Його ні вода, ні вогонь не береться. Тому він чимало здивувався, коли несподівано побачив на своїй ніжній ручечці велику білу сніжинку. «Ти, маленька білявиночко, що ти таке, що відважилося на мою руку сідати? Твої посестри не вчинили б того ніколи? Я не звичайна сніжинка, я сльоза». «Сльоза?» – повторив янгол. «Я сльоза впогої дівчинки Марусі», – сказала сніжинка. «Тої Марусі за синіми очима?» «Так, ті сині очі зрунили мене он там, у полі, серед снігу. Мороз заморозив мене, а буйний вітер заніс сюди. Маруся лежить на снігу, замерзає небога. Рятуй її, янголе! Це ж вечір радости, не смутку, терпіння, смерти!» «Добре, зараз», – відказав янгол. Він, прошептавшись вітрові, і полетів собі далі. Слухняний вітер поніс чим скоріше сніжинку до хати багатого господаря, що бачив у полі безпомічну Марусю. Той господар якраз вийшов тоді на подвір'я, щоб звеліти слугам внести житній сніп до хати. Вітер приліпив сніжинку на його лице. Господар увійшов з нею до хати. Почалася вечеря. Стіл був заставлений стравами та напоями. Сніжинка схопилася і потекла сльозою простісінько в келіх, що в нього наливав собі вина багатий господар. Він випив налите вино, а з ним і Марусину сльозу. «Недобре це вино. Провчу я того купця, щоб знав, яке мені вино продавати», – сказав та й посумнів чогось. А його родина п'є те саме вино та й нахвалитися не може. Нараз устав господар зі стола і вийшов з хати. Вже з півгодини минуло, а він ще не вертається. «Де оце пішов батько?» – дивуються діти і мати. «Не знають. Аж ось надходить він, та не сам. На руках несе дівчинку, мов мерця якого. Це кравчишина Маруся, – каже він до родини. Трохи не замерзла на полі в снігу. Я бачив її, як вертався з міста. Стояло біднятко, а я думав, що відпочиває. При вечері, зараз потім мені, привиділося мені, що вона вмирає. Мені заболіло серце за нею. Тим і побіг я на те саме місце, де перше її бачив. Прибігаю, а вона вже й не говорить, тільки стогне, ніби плаче. Ну, му, діти, розморожуйте її! Занесімо її другу кімнату через стіни. Там холодно, а тут у теплі годі розморозити, – порадила жінка. На другий день ранком сиділа Маруся коло своєї неньки в огрітій хаті господаря і розповідала, як було в місті. Зворушений господар заопікувався хворою вдовою, мов своєю матір'ю. До себе враз з донечкою її забрав, хліба і до хліба всього дав. Хвора кравчиха про все дізналася від господаря. Її очі зайшли сльозами радості і жалю. А Маруся обіймає матір та й шебече біднятку. «Ненько, дорога, звідки нам таке добро взялося? Чи не сонце?» «Ні, дитину, це твоє добре серце з'єднало ту людську ласку». «А мені, ненечко, сон снився, ніби то моє серце гаряче-гаряче, таке гаряче, що вас ним я хотіла зогріти. Ти зогріла ним мене,
Любочко моя дорога. І досі ще ніхто не знає, що все це зробила Марусина сльоза. Надруковано у журналі «Дзвінок», 1898 рік, число 2.